захищати треба, звісно, батьківщину, але треба знати, куди до тих грошові кошти йдуть, для чого, чи вони дійсно йдуть туди, куди потрібно, бо з мене я пенсіонер, з мене на військовий збір збирають, а щось результатів не бачу. Ваше ставлення до мобілізації? Позитивне. Тобі пора прекратити, скільки можна. Таке має бути наше ставлення. В общем, то тут дивимося по телевізору, що там бореться, то там. По-моєму, люди там безсмислено. У мене лише один син, я би не хотіла, щоб він йшов. Ну я за, аби був мир. І винести наші діти на війну. Злодії тепер. Злодії. Б'ють невинних людей. Я проти вічно. За що ми воюємо? Щоб підняли газ на 7 гривень. Це за що? Що нам дали добре, якщо наших людей беруть, вбивають, їм не даються захищати, а їх гатять градами. Ну за що? Ну за що наших людей беруть?